Так, фортепіано, друзі. Зараз буде дуже цікавий сюжет. Відзначали Всесвітній день фортепіано, тож згадаємо видатних особистостей і усі подробиці в сюжеті. XXI сторіччя неможливо уявити без такого унікального та геніального інструменту, як фортепіано. Фортепіано – це єдиний струнний ударно-клавішний інструмент, що на 70% складається з деревини. Звичайне класичне піаніно має в арсеналі 230 струн, 88 клавіш, з яких 52 білих і 36 чорних. Інтервал від ноти до наступної до називається октавою. Найвидатнішою особою, яка змогла оволодіти професійно цим інструментом, поістині є Людвіг ван Бетховен, який, опанувавши клавесин раніше, закохався у фортепіано, написавши понад сотню музичних творів, практично не маючи слуху. Людвіг ван Бетховен – німецький композитор та піаніст. Не існує твору, який би був для мене занадто вченим, не претендуючи ні в меншій степені на вченість у власному сенсі слова. Я все ж таки з дитинства прагнув зрозуміти сутність найкращих та наймудріших людей кожної епохи. Всесвітній день фортепіано, заснований Нільсом Фрамом, німецьким композитором, у 2015 році, припадає на 88-й день року. Рівну кількість клавіш на фортепіано. Ми вирушили з нашою знімальною групою у центр Києва, аби поцікавитись, чи цінують українці класичну музику і що саме значить грати на фортепіано. Я думаю, дуже багато. Чоловік більше розвивається, коли слухає класичну музику. Перерва між роботою, коли треба трошки голову свою настроїти на такий, знаєте, нейтральний лад, то я можу включити щось таке з Моцарта. Колосальний. Він заспокоїть дуже. Я займалася 8 років фортепіано, і я була дуже спокійною людиною, поки не перестала. Жива естетика повинна бути, тому що синтезатори – це більше вже відноситься до 70-х. Бажаю тим, хто, ось, наприклад, зараз вчаться грати, і їм не сильно хочеться це робити. Ну, я знаю, що в кожної людини є такий період. Не кидати. Інструмент, що може використовуватись як сольно, так і з оркестром. Оволодіти мистецтвом гри на клавішах, як ще називають піанізмом, це важка справа. Але воно того варте. Фортепіано, як і будь-яке живе створіння, буде вдячне вам за красу, яку ви створюватимете разом. Навіть якщо ви будете просто сидіти та слухати. Король інструментів та друг навіки, який ніколи не зрадить. Наталія Чинталян, Антон Кривобок. Правда тут лайф. Так. От ви тільки не думайте, що наші експерти просто так це все розповідають, і наші гості приходять, аби просто ви на них помилувалися. Ми хочемо, щоб ви навчалися, брали для себе корисну інформацію і взагалі насолоджувалися життям. Ну, бігом підписуємося на наш YouTube-канал, правда, тут, там всі інтерв'ю з експертами. І найголовніша умова – не забудьте увімкнути дзвіночок. Дзинь-дзилінь! Дзинь-дзинь-дзинь!